Братією любов'ю відтепер йшов нам час. В щирій праці Бог поможе. Дай вам Боже все, що Боже. Так що вітаємо з Новим роком, який прийшов. Дякую, дякую. Себе як на це. Поезія, це Іван Франко. Неповне привітання, воно там таке досить цікаве. Але ми раді сьогодні бачити вас на першому служінні, першому богослужінні в цьому році. І це неймовірно, що воно випало саме на 1 січня. Думаю, щось є в цьому особливе. І, напевно, ми почнемо сьогоднішнє служіння трошки не так, як ми завжди починаємо. Ми почнемо його з молитви. То, що ми раніше не молилися, але я би хотів, щоб ми, може, сьогодні як церква, як Божі люди, кожен з нас, до кого Бог веде, взяли в руки цей мікрофон або на місці і дійсно молились за цей рік. Минулий рік був, як всі кажуть, вчора пожартували хтось з наших друзів, що цей рік, єдиний президент сказав, що цей рік був важкий. Вже ніхто не казав, що цей рік був важкий, що цей рік був, напевно, неймовірно важкий. Але так само було багато благословень, було багато благодаті, і Бог давав нам можливості проходити через цей час. І, звісно, наша найбільша молитва, наше найбільше прохання від Бога є в тому, щоб ця війна припинилася, не просто припинилася, вона завершилася, і щоб Бог дав нам перемогу, Бог дав нам здобути ту звитягу, і щоб це зло було теж покаране. І тому ми будемо молитися за це, будемо молитися один за одного, за Божу волю, за цей рік, за благословіння і за те, щоб Господь відвідував нас своєю присутністю. Ми раді сьогодні гостям, які є з нами. З нами є Настя і Поліна Піднебесні з Черкас. Вітаємо їх. І з нами теж є пані Людмила з Білої. Білої церкви. До речі, я був в Білій церкві цього літа. Дуже гарне містечко на річці Рось. Таке оцей дуже гарненьке. І теж у нас є друзі, наш пастор Роман і Альбіна з Бродів. Так, вітаємо. Вітаємо вас сьогодні. Отже, я почну цю молитву і залишу мікрофон, якщо Господь вас провадить. Виходьте, не стидайтесь, давайте довіряти йому, давайте молитись. І вірите, що те, що ми будемо просити Бога сьогодні, Він зробить в житті нашої країни, в нашому житті, в наших сім'ях. І Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе сьогодні, в цей перший день Нового року, і дякуємо Тобі, Боже, за те, що Він настав. І, Господи, ми славимо Тебе, Бога, який завжди творить і робить все нове. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив цей рік. Ми просимо Тебе за нього, щоб він був успішний для нашої країни, для наших людей, для наших церков. Молимося, щоб цей рік був роком жнив, роком жатви, щоб люди продовжували приходити до спасіння, до Тебе, Господь. Ми віримо Тобі, Господь, за цей рік, і ми дякуємо Тобі за минулий, що би не сталося в минулому році, але в дійсності ми дякуємо Тобі, що Ти нас провадив, зберіг, не дав нам загинути, хоч нас хотіли знищити, не дав нам пропасти, хоч нас хотіли стерти з лиця землі, не дав нам стати біженцями, але ми залишилися в нашому краї, в наших домах, з нашими сім'ями, Господь, славимо Тебе, дякуємо Тобі за те, що Ти не дав ворогу і дияволу здійснити його злий задум, як в дні фараона, як в інші дні,
Зло завжди намагається нищити Божих людей і стирати їх з земного лиця, Господь. Ми вдячні Тобі, що Ти є Бог, Бог сили, Бог слави, Бог величі. Боже, молимось, благослови нас в цьому році, покрий нас. Ми просимо Тебе найбільше, дійсно, щоб ця війна не просто пройшла, не просто припинилася. Ми просимо Тебе, щоб ця війна завершилася перемогою, щоб Ти дав нам сили, дав сили нашій країні. Боже, молимося за сьогодні, за передову, за ті міста і села, які знаходяться сьогодні на лінії вогню. Молимо за наших хлопців, дівчат, які ціною свого життя, здоров'я в цих полях, розвалинах, руїнах Бахмута і в інших місцях берегли сьогодні наш мир, наш спокій, наш сон. Сьогодні дякуємо Тобі за ПВО, яке працює, і що більшість ракет ворожих не долітає, такі, Господь, ми вдячні Тобі. Благослови наші Збройні Сили, благослови, Боже, кожного, хто сьогодні читує і несе варту, Боже, благослови їх, молимося за Юру, сьогодні теж під Бахмутом, Боже, дай йому сили і наснаги, і здатності, і його побратимам. Просимо Тебе, Господь. Просимо Тебе, славимо Тебе, Господь, дякуємо Тобі. В ім'я Твого Сина, Боже, підносимо молитви ці. Дякую Тобі, Господь, за все, Господи. Попри те, який був цей рік, Господи, я вдячний Тобі за ту роботу, яку Ти робив в серцях кожного українця. Я вдячний Тобі, Господи, за те, що Ти благословив і нашу владу в цей скрутний період, Господи, що Ти дав отого героїзму нашим хлопцям, які боронили нашу країну в перші дні і боронять зараз, Господи. Вдячний Тобі, Господи, за ті неймовірні чудеса, які Ти робив під час цієї експансії, цього нападу, цієї окупації, Господи. Як Ти беріг наш народ, Господи. Я вдячний Тобі, Господи. Господь, я прошу Тебе, зміцнюй нашу країну, Господь, і давай далі мудрість нашим керівникам. Мудрості не буває багато, Господь. Я прошу Тебе, Господь, всім тим, хто тим радникам, Господи, які є у президента, тим радникам, які є у наших союзників, давай, Господи, їм мудрість. Давай мудрість, Господь, щоб ця була мудрість Твоя. Я прошу Тебе, Господь, також зміни, поламай цю систему, яка зараз знаходиться в Російській Федерації. Я прошу Тебе, Господь, зміни це. Прошу, Господь, щоб менше проливалося крові. Хотілося б, щоб взагалі вона не проливалася, Господи, але хай буде Твоя воля, а не моя, Господи. Слава Тобі, люблячий Боже, за все, що Ти робиш, Господь. Прошу, бережи наші серця, щоб ми не забували, що в першу чергу ми маємо дивитися і шукати Тебе. Попри все, що відбувається в цьому світі, Ти кажеш нам, що не дивуйтесь тому, що відбувається, що є і хвороби, і війни, Господь. Ми бачили хворобу, ми бачимо війну, але, Господи, щоб цей образ, ці речі, які зараз нас оточують, щоб вони не відвертали від Тебе. Господь, бережи наше серце, щоб ми не образились на Тебе і не сказали, куди Ти дивишся. Господи, бережи наше серце. Господь, я прошу Тебе, щоб Твій Дух Святий торкався кожного і давав це розуміння. Розуміння того, що сама найбільша жертва була зроблена Тобою, Господи, що Ти віддав свого Сина заради нас.
І зараз, коли ми бачимо, як проливається кров, Господь, щоб ми розуміли, що такова жертва свободи, Господи. Тільки зараз я починаю розуміти, чому так відбувається, чому проливається кров заради свободи. І це є зараз на прикладі цієї війни, Господи. Я прошу Тебе, Господь, дай нам шалом, дай нам мир, дай нам спокій, Господь. Прошу Тебе, щоб ця війна якомога швидше припинилась, Господь. Щоб після цієї війни ми не возгордились, щоб ми віддали шану Тобі. Слава Тобі, люблячий Боже. Думала на дискусії то прочитати, але я хочу вам всім прочитати. Мені сестра присилає кожен раз з новим днем якісь гарні побажання. І є одна людина в їхній величезній Пухівській церкві, це Баптистська церква Пухівська. Там є якась людина, вона каже, я не знаю, чи то точно він пише, але я перепощую і тобі присилаю. Послухайте, то вартує того, щоб послухати. Дорогі друзі, з Новим роком! В побажання вам текст із Святого Письма. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх, ради браті моєї та друзів моїх я буду казати мир тобі ради дому Господа нашого. Не дуже вмію я тим користуватися, вибачте, зараз верну. Господа нашого, нашого Бога, я буду шукати для тебе добра. Це Псалом 121, а в інших Бібліях 122. А слухайте тепер, що він пише далі. Входячи в 2023 рік, як у новий вимір нашого життя, ми для себе, для своїх родин і для нашого єдиного дому, що зветься Україна, бажаємо миру, безпеки і добра. Ми також хочемо відновлення нашої країни в її територіальних цілісності, безпеці кордонів, але не має справжніх добра, безпеки і миру без Христа Спасителя. Здобути все це без Бога марною справою. Хіба не так? Дуже добре. Тому будемо шукати насамперед Бога. Знайдемо Його, знайдемо все, якщо знайдемо Бога. Повнота Господніх вам благословінь. Я не могла вам не прочитати цього. Господь Ісус, Боже наш, ми вдячні Тобі за ще один день, який Ти даєш нам, Господь. Дякуємо за ще один рік, який перед нами. Дякуємо, що Ти був вірний, Ти провадив. І дякуємо за велику перемогу, яку Ти завершив на Христі, Господь Боже. Ти прийшов для того, щоб померти, Ти прийшов для того, щоб бути розп'ятим. Ти родився в цей світ, щоб пролити свою кров. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю велику перемогу на Христі, Боже, над злом, над гріхом, над прокляттям. Ми дякуємо за перемогу над сатаною. Дякуємо, що Ти є переможець. І з Тобою слідує ця перемога, і з Тобою слідує ця слава перемоги. Боже, ми дякуємо, що Ти показав нам, Боже, наскільки це важливо для кожної людини, Боже, отримати цю
цю перемогу, цей мир, цей шалом, Боже, який є в Тобі, і жити, і приносити плоди для Твоєї слави. Боже, ми дякуємо, що ми сьогодні всі взиваємо, ми потребуємо, як ніколи, Господь, ми потребуємо, як повітря, Боже, цієї перемоги, цього миру. Ми потребуємо Тебе, Твоєї присутності, Боже, ми славимо Тебе сьогодні, що Ти є, Ти реальний, Ти живий Бог, доступний, близький для кожного, Господь, Боже. Благослови цей новий початок, благослови для кожного з нас, Боже, ці кроки, ці рішення, які ми будемо приймати кожного дня, кожної хвилини. І хай прославиться Твоє ім'я, Боже, хай буде благословене Твоє ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за все. І просимо Твого покриття, захисту і благословіння для всіх нас, для нашої України, для нашого війська, для нашої влади, для всього Божого народу, Господь Боже. Благослови, освяти і провадь нас, і будь прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Тобі, Отець, слава Тобі, наш Господь. Господь миру, Господь, який дає шалом своєму народу, Боже. Я також молю Тебе, Господь, дай свій мир нашій Україні, кожному, Господь, від президента до воїна, до всіх волонтерів, до нас як церкви, Господь. Щоб ми не робили, ми мали цей шалом в своєму серці, щоб ми були в тишині, заспокоєні перед Тобою. Ті рішення, які ми приймаємо, те, що ми робимо, Господь, щоб ми робили це з мудрістю, з силою Твоєю, в спокої Твоєму, Господь. Благослови нашу країну, благослови, Господь, і кожного з нас, і наші родини, особливо прошу Тебе за наших дітей, Боже. Так виглядає, що ми проходимо ці випробування, і наш народ має це забезпечення, Господь, на те, щоб проходити ці випробування, Боже. Але я прошу Тебе за наших дітей. Дай нам мудрість, як в них вкладати Твоє життя, Боже. Ми не знаємо, що їх буде чекати, Господь Божий. Хай це характер загартовується зараз, Боже, щоб вони були готові зустріти свої виклики, що їх чекає в житті, Боже. Боже, просимо Тебе, щоб віра вселялася в їхні серця, правдива віра, Боже. Прошу Тебе за наших синів і дочок, Господь, Боже, за це наступне покоління, щоб ми могли передати їм дійсно віру, щоб ми передали їм живе слово, любов до Тебе, Боже, працюй надприродньо в їхньому житті, спасай їх. Особливо прошу Тебе всіх тих, до кого ми маємо доступ. За наших дітей, і тих дітей, хто є поряд з нами, в кого ми вкладаємо і в школі, і як служіння, Боже, і там, де зараз в Альбжиху, Боже, всіх тих місцях, за кого ми зараз згадуємо, за всіх тих дітей, кого Ти посилав нашу дорогу, Боже, спасай їх, навчай їх, змінюй їх, торкайся їх, прошу Тебе, Боже. Я також, Господь, хочу молитися за неможливе. Боже, я прошу Тебе за просвітлення того темного, демонізованого народу, Боже, який реально є в темряві. Господь, Боже, зроби своє чудо, просвітли їх, дай їм покаяння, Боже, наверни їх до себе, Господь, Боже, дай їм силу просто покаятися перед Тобою. Просто зрозуміти, що вони роблять, Господь. Боже, наверни цей народ. Спаси їх, Господь, просто силою своєю. Боже, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі за цей день, за те, що ми живі, але не всі живі, вже двох моїх знайомих нема,
І я не хочу, щоб так далі продовжувалось, Боже. Я прошу Тебе, щоб Ти дав нам перемоги, ті, які Ти давав євреям в часи Самуїла, в часи Давида. Боже, щоб Ти переміг цю війну, бо ні гармати, ні яка зброя, хоч скільки б там її не було, не порівняється з Твоєю силою, Боже, щоб вони, як філістимляни колись кричали, це українці, і тікали від нас. Просто зроби так, Боже, щоб вони знали, хто ми такі, і щоб знали, що Ти на нашому боці, і дай нам цю перемогу, Боже, переверни їхній розум, переверни їхні всі ті сили, зброю, Боже, і, Боже, так, як Ти євреям давав, Боже, що маленькою кількістю вони перемагали великі народи, дай так нам перемогти цей народ. Раз, Боже, і назавжди, бо ця війна насправді вже дуже довго іде, Боже, і дай так перемогу нам назавжди, дай нам мудрість ту Соломонову, Боже, щоб ми могли втримати цю перемогу, і мир, і наші діти жили вже в мирній країні постійно, в мирній, розвиваючійся. А їх, не знаю, там, дай їм розум, переверни, наверни, Боже, але зупини цю навалу, Боже, прошу Тебе дуже, щоб не гинули, Боже, люди, хлопці, там, Боже, це дуже багато горя для родин, дівчат, матерів, Боже, будь ласка, просимо Тебе, і провадь там, то, що зараз Вавана, там, знайомого, той похорон, Боже, і хай його тато буде з Тобою, Боже, будь ласка, я прошу Тебе. І потіш їх всіх там, і будь з ними, Боже. Дай нам перемогу, Боже, не дай нам чути ці зв'язки постійно, що хтось десь вмирає. Хлопці молоді, взагалі дуже молоді, Боже, є такі, що по 18 років, Боже, це просто, Боже. Дай нам мир, будь ласка, дай нам мир, спокій, дай нам прийняти цей мир, і, будь ласка, мудрість ту Соломонову, щоб втримати цей мир. Зупини цього ворога, Боже, і, Боже, зроби це. Прошу Тебе в Твоє ім'я. Отець, дякуємо Тобі за Твою вірність. Дякую, що Ти є з нами. Дякую, що Ти люблячий Отець. Ти нас не залишаєш і не покинеш, Боже, Ти це пообіцяв нам в Слові Своєму. Дякую. Боже, благаю, просим за людей, Боже, щоб вірували в Тебе. Тяжко думати, що люди йдуть в пекло, ті, хто не вірували в Тебе, Боже, зараз. Просимо Тебе, бо не знаємо, чи вкладали батьків, підлітків своїх. Тяжко бачити, як молоді люди гинуть. Дякуємо, Отець, Боже, за Твою вірність. Просимо, змінюй серця людей, як Ти бажаєш, Отець. І поламай вже ті стріли і луки, Боже. Ти припиняєш війни до кінця землі, благаємо. Припини цю війну аж до кінця землі, Отець, щоб на нашій землі вже був мир, Боже. Дякуємо, що дітям належить Твоє Царство Небесне, Боже. Але і Рахіль не хотіла бути потішеною, Отець, Боже, просимо Тебе. Дякуємо, що дітки, які відійшли, Боже, що вони зараз з Тобою. Отець, змінюй серця людей в світі, бо Ти цілий світ затрусив цією війною, Отець. Ти знаєш, що Ти хочеш чинити. Хай ми довіряємо Тобі. Дай терпіння, дай сили, але благаємо. Припини вже цю війну пошвидше, Отець. Дякуємо, що Ти є з нами. Дякуємо. Дякуємо.
Славимо Тебе, Господь, підносимо до Тебе зараз всі наші молитви. Благаємо Тебе, благослови цей рік. Нехай присутність Твоя, кроки Твої, Дух Твій провадять нас в ньому. На славу Твою, Господь, ми дякуємо Тобі. В ім'я Твоє молимося, Ісуса Христа. Амінь, амінь. Давайте ми встанемо, прославимо нашого Бога. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Ісус. На початку було Слово, і Слово було Бог. Слово стало тілом, між нами було. Ми бачили цю славу, що я вид нам похвалив. І життя, що було в ньому, світло для людей. Господь промовив Слово, нас змінив на віки. Він потратив силу війні ми. Ми маємо спасіння, ми є Божі діти. Бог промовив Слово, війні ми. Бога на скелі місті, в дурі сині, на скелі.
Слава тобі, Господи, слава тобі, Ісус. Слава тобі, наш Отче, слава тобі. І в цей нелегкий час, Господь, коли настає тиша, Господь. Настає тиша на твої, Господь. Настається не так часто, Господь, зараз. Ми приносимо, Господь, до тебе пісню хвали, Господь. Після всіх, хто вдома, Господь. Вдячний, Господь, за цей рік, який пройшов, який навчив нас. Дякую тобі, Господь, що ти навчив нас, Господь, розрізняти світло від темряви, Господь, слава тобі, Ісусе. Коли настає тиша навкруги, і за всіх турбот, я приходжу зон з піснею хвали. Слава Ісусу! Слава Ісусу!
твоїх руках, радість без меж, кожен міста раптом тікає. Поряд з тобою стінапання стали, як ти, всякий вінець вже не потрібна. Христа, благослови кожного, хто не зміг прийти, Господь.
хто бажає, Господь. Слава тобі, Ісусе. Бережи наших воїнів, Господь. Бережи їх, тому що вони є на стороні світла, Господь. Молимося ім'я Ісуса Христа, Бога Сина. Амінь. Слава Богу. У нас гарно почалося Різдво. Ми провели вже фактично три Різдва з роздачею подарунків. І таке відчуття, що його можна ще. Люди сперечаються в Галичині, коли краще святкувати Різдво 25-го чи 6-го. Але я думаю, ми вже звикли до цього гарного періоду. Десь з 25-го по 18-те. І таке відчуття, що ми можемо і третє Різдво святкувати, так що воно не шкодить. І хочемо помолитися за дітей наших сьогодні. І ті дітки, які ще не отримали подарунка якимось чудом, як це сталося, то ви сьогодні зможете це зробити. Ходіть, ми за вас помолимося. І тут є пані Віта, вона вам дасть подаруночки. О, і Маркіана день народження, вітаємо його. Теж з нами сьогодні є ще й Ліля Сікорська, вітаємо її. Приїхала, і є ще хтось новий, з Машою є нова дівчинка. Вітаємо теж вас, ми всіх бачимо. Так що, добре, Боже. Молимо за цих діток, просимо тебе, благослови їх. Сьогодні їхнє навчання, благослови вчителя, дай мудрості. Нехай присутність твоя і благодать твоя будуть з ними. І зі всіма дітьми, Господь, нашої церкви, дітьми України, Боже, в цьому році просимо тебе. Боже, молимося, щоб цього року на війні не загинуло жодної дитини. Боже, просимо тебе, ми дійсно просимо тебе, Боже. І зв'яжи цю війну, Господь, бо це найгірше, що ми можемо бачити зараз, Боже, як діти страждають без домів, без медицини, поранені, покалічені, Боже. Молимося за зцілення, за вздоровлення, Господь, зроби велике чудо. Просимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І що я хотів ще почати сьогоднішню новорічну проповідь, те, що я вже фактично ділився, казав. Давайте встаючи кожного ранку, прославляючи Бога, пам'ятати, думати, визнавати, Ісус живий. Ісус живий. Тому що ми не просто маємо систему віри, якусь систему якогось визнання, символу чи ще щось, і все це десь добре, воно помічне в нашому житті. Але так як ми цінуємо живі справжні стосунки, дякуючи, звісно, і таким можливостям всяким, але краще, коли ти бачиш, коли ти обіймаєш. Я люблю свою дружину на відстані, але прекрасніше, коли можу її обійняти. Правда? Це зовсім інакше. І Божий задум сім'ї, ми це бачимо на самому початку творення. Недобре чоловіку бути одному. І тут є так багато вкладено в це. Недобре чоловіку бути самотнім. Тут так багато вже вкладено. І Бог, створюючи нас, створив нас, щоб ми ніколи не були самотніми. Навіть якщо є одинокі люди, Бог так чи інакше доносить ту ідею, ти не є самотній в цьому світі. Може, ти можеш так почуватися, але мій задум ніколи не був таким, щоб ти був самотнім. Ісус живий. Ісус реальний, Ісус близький. І тут можна згадати те місце, як сказано, що навіть якщо ми не вірні, Він залишається вірним. Навіть якщо ми не молимось, тобто не йдемо в Його присутність, не спілкуємося, десь забуваємо, є в клопотах, я в першу чергу говорю за себе. А Він залишається вірним. І кожного разу, як є ти десь так, а Боже, а ти? І ти пересвідчуєш ту таку прийнятість, близькість.
І тобі стає так соромно за те, що ти пропустив тих декілька днів, не спілкуючись з ним. Тобі десь стає так якось не по собі, що ти був тим невірним, що ти десь більше віддався чомусь такому мамоні, нехай навіть так назвемо. Чомусь земному, чомусь минучому. І проміняв на щось таке неймовірне, тепле, близьке, рідне. Ну, навіть достатньо слів не знайдеш. Обміняв ту любов. Ісус живий. Повторюйте це собі, будь ласка. І ваш день, ваше спілкування, ваше навіть та й ваші клопоти, повірте, вони пройдуть інакше. Давайте відкриємо наші Біблії зараз. Можливо, таким невеличким прологом буде два місця з Писання. Це є Псалом 143, з 8-го вірша. Пролог до проповіді. З 8-го вірша. «Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідомте мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою». Вже яка прекрасна молитва зранку, правда? Вже як чудово саме цими словами зустріти той день, зустрітись з Господом. «Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до тебе вдаюся. Навчи мене волю чинити твою, бо ти, Бог мій, добрий дух твій, нехай попровадить мене по рівній землі». Прекрасний початок для дня, прекрасний початок для року, прекрасний початок для будь-якого початку чого-небудь. І давайте відкриємо ще 2 Петра, 2 Петра, 3 розділ. 2 Петра, 3 розділ. 8-9 вірш. «Нехай же це одне не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисячу років, а тисячу років, немов один день. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Також пам'ятаємо про це, що так багато нам даровано обітниці. Біблія є, власне, прекрасна тим, що це не просто історичні оповіді про якихось людей, якісь народи, історично достовірна, і ті, які сумніваються в ній, є достатньо доказів географічних, історичних, літописних, які б ти не шукав. Але Біблія прекрасна і велична тим, що це є обітниці. А що таке обітниця? Це хтось обіцяє, це особа, яка промовляє, яка обіцяє і проголошує. То Біблія містить пряму мову Божу, містить безпосередню Божу волю, Боже откровення. Це не є просто якась книга. Це саме те, що потребує кожна душа, кожна людина. Це саме те. Також пам'ятаємо, і нехай це буде для нас заохочення в тому, щоб читати, вникати, відкриватись і приймати її, щоб її як споживати. І тут ми читаємо, він каже, що улюблені в Господа один день, немов тисяча років. Хто з людей прожив тисячу років? Пробували дотягнути. Ми читаємо там 900 чимось, але ніхто. Взагалі це, можна сказати, як метафора. Вона свідчить про те, що Бог є поза часом. В нього інакше йде вимір, в нього інакше йде визначення. Він інакше все бачить, ніж ми. Один день, як тисяча років. Для нас це може тягнутися, для нього це звершилось. Він і альфа, і омега, початок, і кінець. Скільки ми, зараз хочу пов'язати це з тим, що в нас відбувається. Ми молимось, ми просимо, десь нам хтось обіцяє, ми самі десь сподіваємось, ну коли вже, ну пару місяців, ну ще 2-3 місяці, ну ще півроку, ну ще. І ми всі очікуємо, коли це завершиться. І ми, може, десь так в унісон зі святими, Откровення 6 розділ 10 вірш, де святі як там моляться, як там взивають до Бога? Доки ще, Господи, доколе російською.
Доки? Скільки ще, Господи? І ми десь теж так не раз, певно, я вже не раз це чув, і в собі це маю. Боже, скільки ще? Буквально вчора-позавчора, так? Скільки? Ми хочемо, щоб це пошвидше завершилось. Але, знаєте, мене одна річ особливо торкнулась. Вчора, да, ми мали з пастором Крісом? Позавчора. Позавчора ми мали з пастором Крісом Zoom. І Надя, Надя дала чудове свідчення за Юру, що так, молимось за перемогу, молимось за порятунок, але є ще одна річ, яка особливо турбує і хвилює його. Це коли він бачить, що він може свідчити, і він свідчить, і люди десь, ну, як мінімум, не чують, як мінімум, не приймають байдужі до того, що насправді може врятувати їх. Врятувати не тільки від цього, що в цьому світі відбувається, але врятувати до вічності, врятувати їхні душі. Як Господь сказав, бійтеся не того, хто може що? Тіло вбити, а того, хто може і тіло, і душу. І тіло, і душу. Триваємо в тій молитві і в тих благаннях, в тих проханнях, щоб дійсно душі навертались. Як сьогодні вже молилась, десь Альбіна молилась, щоб дійсно той нарід, який пішов на нас, він є в темряві. Він є зведений, він є обманутий. Він сам страждає, сам гине. Да, можна сказати, це їхній вибір, вони це вибрали, да. Але так само Господь дивиться на наші серця. Чи ми будемо ужесточуватись і будемо більше переключатись на те, щоб хай їм буде так, а воздай їм так. Чи ми також будемо молитись, Господи, разом з словами Христа. Да? Які його була молитва на Христі? Хочу прости їм, бо не відають, що творять. Там не було молитви. Ну, Боже, дістали. Скільки разів ми це кажемо вже за цих 300 з лишнім днів? Ну, дістали. Стоїш уже в черзі на касі, вже ось тебе мають розрахувати. Дістали. Боже, бережи наших воїнів там. Я тут просто маю маленький дискомфорт. Але бережи там тих, які мають не просто дискомфорт, а небезпеку. Кожного разу сідаю до столу, приймаю їжу, пам'ятаю, дякую і молюсь за тих. Кожного разу в таких елементарних земних справах, які десь чи дискомфорт пересвідчуємо, чи навпаки комфорт. Боже, благослови їх, Боже, бережи їх, Боже, поможи, Боже, врятуй. І це правильне відношення Божих дітей, що ми думаємо не тільки про себе, не тільки про свою зручність. Пам'ятаємо про тих, які не мають, які позбавлені, які в небезпеці, які в смерті. Отже, тривайте в молитві, тримайте в благаннях, тривайте в проханнях, в хвалі і вдячності. Бо всяка молитва має бути в хвалі і вдячності. І давайте зараз перейдемо до проповіді. То був такий пролог. І це є Лука 18 розділ. Лука, 18 розділ, і прочитаємо притчу, яку розказав Ісус. Дуже проста, але насправді дуже глибока, дуже значима. Вона для нас так само дуже актуальна на сьогоднішній день. Я думаю, добре з неї, власне, почати рік, роздумуючи. Він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Це одна з тих притч, може навіть єдина, в якій одразу, на самому початку відкривається, про що буде ця притча. Як її тлумачити, що Ісус хотів сказати, яка є основна думка, яка є основна ціль. Отже, притчу про те, що треба завжди молитись і не занепадати духом. Ну, це те, що, як то кажуть, на поверхні лежить. Але я сподіваюся, ми сьогодні трошки копнемо глибше, ми побачимо, що лежить дійсно ще глибше. Що значить завжди молитись і не занепадати духом? Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала, «Оборони мене від мого супротивника!» Але він довгий час не хотів.
А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, візьму її в оборону, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бореться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону». Увага! «Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Так ніби якось з контексту випадає звідси. Ісус наголошує про те, щоб постійно молитись, не запинати духом. І тут така вставка така. Він говорить про свій взагалі другий прихід. Він говорить про щось таке особливе, важливе. Давайте потрошки доберемося до цього. Отже, притча. Чи сталася ця історія насправді? Невідомо, але певно могла мати місце. Тому що несправедливих суддів зустрічали як в ті часи, і перед ті часи, так і в славні наші часи. Правда? За певну енну суму, чи в яку-небудь іншу винагороду, чи що-небудь, суддя може скривити суд, м'яко кажучи. І дивіться, як тут є описано, двічі причому. Двічі описано, який це є суддя. Людей не соромився. Йому було байдуже, хто, що про нього скаже. Як Путін. Ну, десь, власне, от порівняння десь можна зробити. Да. Все одно, весь світ, хай собі там думає, що хоче, я собі роблю свою справу. Але є ще другий аспект, що навіть Бога не боявся. Ну, це вже насправді, це вже таке, ну, гірше не буває. Тобто це мала бути людина, яка мала насправді чинити право суддя, розсудити, надати правильне визначення. Це людина фактично останньої інстанції, можна так сказати, тому що після того, як виноситься вирок суддею, потім уже все. І вона шукала цього правосуддя, тому що ми бачимо, хто це був. Це була вдова. Вдова, яка вже в житті так побита. Тому що немає чоловіка, і певно немає дітей, немає синів, які могли б за неї заступитись. В неї і так уже біди достатньо. Самі про себе якось треба піклуватись, якось прожити. Немає кому заступитись. А тут іще з'являється ще хтось супротивник, який чи щось від неї вимагає, так чи інакше, на неї ще давить, тобто ще. Ми мали достатньо своїх клопотів, але тут з'явився такий сусіда, який нам ще. Ні людей не соромиться, ні Бога не боїться. Це безпосередньо так і є, якщо ми пов'язуємо в контексті наших подій політичних, державних. Бога не боїться. Скільки він вже прокльонів пережив. А напевно там щосекундно, денно і ношно проклинають. І бачимо, довгий час не хотів. Відмовлявся взагалі. А згодом цей несправедливий суддя каже: «Хоч і Бога не боюся, сам визнає про себе, який він є, але через те, що вдовиця оця докучає мені». Ну, тут таке гарне така і вираз написаний Євгієнком: «Докучає мені». Якщо подивитись в греку, там буквально можна було перекласти «мозолить мені очі» або «під око». Отак, якщо так буквально перекладати то слово, той вираз грецький, типа «під око». Да, ми кажемо «мозолить око» або «дає під око». Деякі навіть тлумачники кажуть, в принципі, можна так і перекласти, що він боявся, що одного дня він десь її зустріне, і вона йому просто вже від розпачу вліпить. І був би теж досить правильний переклад, бо так передається цей вираз. «Докучає мені, мозолить мені очі». Отже, врешті-решт цей суддя приймає таке рішення, що, ну, вирішує ту справу тої жінки. І далі Ісус, він не порівнює, а він ставить на противагу. Каже: ось дивіться, ось є ось такий,
І ось через її таку надокучливість, таку постійність, наполегливість, настирливість, постійність день і ніч, той приймає таке рішення, типу, там шлях би її трафив, вже щось зроблю щось в її користь. Ну, бо ці люди, вони такі, вони непередбачувані, да? Вони можуть або взяти когось послати, пристрелити, або можуть сказати, та, вже хай буде. Але тут ми бачимо на противагу, Ісус каже, слухайте, якщо є ось такий безбожник, от такий зюзю, і він все-таки дещо ще може таке зробити добре, правильне, гідне, то каже, оскільки більше ваш Небесний Отець, оскільки більше Він, чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх? Каже, невже ви думаєте, що милостивий, люблячий, добрий Бог, благодатний, не заступиться за своїх? Задаючи це питання, воно так мовити риторично звучить, але відповідь однозначно і проста. Звісно. Звісно, як добрий батько, як добра мати, як добрі батьки, як друзі, вони так чи інакше десь заступаються за своїх. Що голосять до нього день і ніч. І тут так трохи таке дивне таке дійсно опис іде. Дивіться, з одної сторони пише, хоч і бариться він щодо них, так? Хоч і бариться, зволікає ніби. Але дивіться, потім наступний, кажу вам, що він незабаром. І оце незабаром теж, якщо ви подивитеся речку, тоді швидко. Швидко дасть відповідь. Тому я взяв в епітеті 2 Петра, що ми з вами читали. Бог в час вимірює інакше, ніж ми. Для нас це може бути бариться, тягне. Да, так само, як ми читаємо Івана Людвана, 11, здається, розділ, да, що Ісус каже, не помре, не помер Лазар, заснув, не поспішав. А потім каже, а тепер швидко йде. Дивно. Ти спочатку казав, що він не помер, а тут він вже помер. Якось так в Бога не раз бувають такі абсурди, якими він нас дивує. І... Але це одне з тих, що притягує, це одне з тих, що захоплює, це одне з тих, що змушує нас дійсно шукати його, пізнавати, задавати питання. І Бог робить навмисно такі речі. Дивує нас, бо він дійсно є дивовижний Бог, дивний Бог. Це одне з його імен, що в пророках ми читаємо. І я вірю з цілого серця, що оце завершення наших подій, воно дійсно станеться ось так. Не знаю коли, чи це дійсно буде пару місяців, чи це буде ще один рік, не знаю. Але це станеться ось так. Ось так. Бог так діє, Бог так робить. Великі імперії, згадайте, отак падали. За одну ніч, пам'ятаєте? За одну ніч. «Мене таке луперсін», написала рука, і в той же ту ж ніч помер. І багато інших імператорів, інших дивних людей закінчили саме так. Та син людський, коли прийде, чи він знайде на землі віру? Тепер давайте пов'яжемось оцей вираз із початком. І розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Чому, власне, притча саме про це, і вона закінчується ось оцим виразом? Давайте, власне, задамось тим питанням. Як не зневіритись? І що робити, коли ми зустрічаємося з тою несправедливістю? Коли ми бачимо так багато зла, руйнують, вбивають, гвалтують, виганяють, вбивають. Бачиш несправедливість. Скільки ще, Господи, скільки ще крові має пролитись, дітей померти? Скільки ще, Боже? Як не зневіритись? Як не опустити, сказати, ну де ж той Бог? Коли стільки зла, коли стільки страждань. Де? Коли вже нарешті Бог покарає тих злочинців, тих безбожників?
власне, тут є ця відповідь. Тут і в багатьох інших місцях, і зокрема, апостол Павло написав свого листа до Тимофія, друге післання до Тимофія. Це є лист, коли він вже пише, це вважається останнім післанням, останнім листом апостола Павла. Перечитайте його, але так більш як оглядово, можливо, навіть декілька разів, тому що насправді це є настанова як батька до сина, це як таке останній такий заклик, останнє звернення, останнє десь потішення, застереження до свого сина і не тільки до нього, а й до віруючих. І воно насправді містить дуже багато таких важливих речей, які нам потрібні, щоб ми могли правильно продовжувати. Так як Павло про себе каже, що я віру зберіг, да? Біг свій завершив, віру зберіг. І в цьому листі є багато саме таких речей, які для нас важливі, помічні, необхідні, щоб ми знали, як ми мали би пробігти, добігти, віру зберегти. Що значить віру зберегти? От що би ви сказали би? Це дійсно питання. От як би відповіли? Що значить віру зберегти? Знати символ віри? Так, бачачи ті події, які відбуваються, ми продовжуємо довіряти йому. Я дійсно, якщо ви зауважили, часто поєдную, коли говоримо про віру, довіра. Тобто в тому значенні, що віра – це не просто є… Ну, єврейське слово, ви пам'ятаєте, говорили? Емуна. Емуна. Воно, знаєте, з яким спільно кореневе, з яким словом в єврейській мові? Ви часто його використовуєте кожен день. Амінь. Амен. Емунітет. Амен. Емуна. Це спільно кореневі слова. Нехай так буде, да? Амінь. Емуна. Це, власне, воно переводить, що ти довіряєш, ти кажеш, так, нехай так і буде. І це говорить про дійсно дуже тісні, дуже близькі взаємини з Богом. У всіх аспектах вашого життя, у всьому. По те, що апостол Павло каже, коли ви що їсте, п'єте, спите, що ви коли не робили? І тому тут, як ми читаємо про те, що потрібно молитися, що таке молитва? Просто. Розмова з Богом. Тобто це не просто ми дійсно щось там проголошуємо, щось там визнаємо, щось собі філософствуємо. Це розмова. Це розмова, це живе спілкування. Значить, воно що? Мається на увазі, що є стосунки. Якщо ти з кимось розмовляєш, якщо це дійсно правильні взаємини, то це є діалог. Молитися завжди, тобто бути в тому спілкуванні, в тому потоці, в обміні і не занепадати духом. Хто занепадає духом? Яка людина занепадає духом? Сучасне таке хороше слово – депресняк. Да? Як веде себе людина в глибокій депресії? Ну це вже, так би мовити, кінцева стадія. Вона не розмовляє, вона наодинці, вона відділена. Вона дуже часто нікого не хоче бачити. Вона просто закривається, немає в тих взаємин. І, власне, від цього застеряє, каже, молитва – це взаємини. І не занепадати духом, не відділятись. І давайте подивимось, про що апостол Павло говорив. Я буду так стискати. Отже, 2 Тимофія. По-перше, ми бачимо 2 Тимофія 3.14. Відкрию, щоб зразу слідкувати всьому. 2 Тимофія, 3 розділ, 14 вірш. А ти втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого ти навчився був. Оце слово «в тому перебувай», певно, вже студенти не раз це чули, ми розбирали, замешкуй. Ти в тому замешкуй, ти в тому ти живи з Божим Словом, з тим откровенням, з тим, що тобі було дано, те, що ти прийняв. Щоб то не просто десь там було збоку,
щоб ти не просто з Біблією чи з Божим Словом по-сусідськи був на відстані, замешкуй разом. Ти в ньому, він в тобі. Це те, чого прагне Христос. Да? Христос в вас, ви в ньому. Отже, пробувай, замешкуй, не просто знати десь там якось миттєво, захопленням, але перебувати. Не просто приймаючи це людське передання, але саме Слово Боже. Наступне, там же в 2 Тимофія 2.1 апостол Павло прекрасно говорить, ми це не раз також згадували і десь заохочуємо, він каже такі слова. 2 Тимофія 2.1. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Що означає зміцнятися в благодаті? Як ви розумієте? Чи це знову просто такий гарний теологічний вираз? Добрий вираз, який я можу зараз тут з кафедри використати, прочитати. А практично, конкретно, буквально, в вашому житті, в вашій домівці, в вашій роботі. Що значить зміцнитися в благодаті? Прощені маємо його милість. Ще. Саме слово благодать, що воно передає? Незаслужене. Благодать. Що таке благо? Добро. Благодать – це Божа доброта в дії, яка явлена до тебе в повсякденному житті, в деталях вашого життя. Тобто ти сідаєш, тебе накриває якийсь депресняк, тебе щось накриває, ти думаєш, як це пережити, як це перебути, як з тим справити? Гей, стоп. Ісус живий. Божа доброта, як до мене була виявлена? Вчора, позавчора, а навіть сьогодні. Божа доброта. І ти починаєш роздумувати про цю Божу доброту. Не ще раз, і ще раз, і ще раз. Не просто в гаслах, не просто написана, але реально виявлена, торкнута в вашому серці. Чому і Павло каже, дякуйте за все, Господу. Бо насправді, коли починаєш думати, а за що мені подякувати? І ти, подякую за це, подякую. І потім, як понеслось, да, і нема такого депреснюка, який міг би накрити. Бо насправді ти бачиш, тобі так багато даровано. Тобі так багато дано, виявлено. Тому він каже, зміцняйся, от так я і зміцняюсь. Я починаю згадувати, перераховувати Боже благословіння, ту Божу доброту. Я не є, як та мала дитина, який дав цукерок, і вона шукає, а де другий цукерок? А чому мені не дали другу цукерку? Ти кажеш, то тобі ж дали один цукерок. Ти то не цінуєш. Ні, і ти розумієш, ну це дитина, але разом з тим треба допомогти і вирости. З тої дитячості, з тої короткозорості, з тої невдячності. Зміцняйся в благодаті. Що в Ісусі Христі? Бо як вона в апогеї, ця Божа доброта була явлена до нас? Через Сина Божого. Там, на Христі, коли всі відступили, свої залишили, забули, вороги його фактично розіп'яли, явилась Божа любов до нас. Зміцняйся в Божій благодаті. І знову ж таки, це не проста теорія, це наше життя. Наступна, 2 Тимофія 2.2, наступний вірш. «А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчати». Свідчи про нього, говори про нього, євангелізуй, розказуй на роботі, вдома, дітям, знайомим, друзям. Нехай це не буде, що ти станеш і почнеш проповідувати десь на якихось там одвірках, кутах чи ще десь. Можливо, це буде просто елементарне. Хтось тебе щось запитав, ти відповідаєш, знаєш, а я дякую Богові. І ти сказав, що ти дякуєш Богові, що ти не просто, типу, повезло, пронесло, класно мені вдається, от маю там грошенята, чи маю там то, чи там друзі мені підсобили. Але ти в першу чергу кажеш, слава Богу, Бог є вірний в моєму житті. Бог мене врятував. І на тебе, може, подивляться, як на трохи дивного фанатика. Але ти далі з посмішкою, ти далі з впевненістю, бо це реально, бо Ісус живий. Ти живеш цим, це правда. І ти живеш тою правдою, і ти готовий звіщати. А можливо, хтось ще відгукнеться, і ти тоді підеш далі. Скажеш, хочеш мати такі стосунки з Христом? Живим, живим Богом, невидуманим, не релігією, а щось значно більше.
І ти починаєш розказувати більше, ти запрошуєш його в церкву. І ти не боїшся запросити в церкву, бо знаєш, що тут є так само такі ж фанатики, як і ти. Які так само будуть говорити: «Слава Богу! Алілуя! Бог є вірний! Бог є добрий!» Вау, тут всі говорять про Бога. Так, а про кого ще говорити? Бо в вічності ми тільки Його будемо і славити. Передай вірним людям. Тут і учнівство, тут так є багато сказано, але говорять про саме таке елементарне, просте. Воно і в нас на устах. Коли дитина щось питається, а як то, як це? У мене просто десь дуже часто стандартний. Знаєш, тому що Бог так задумав. Бог так зробив. Я не говорю їм про еволюцію, не подаю їм дві, три, чотири теорії. Говорю тільки одну єдину, бо вона єдина істина. Я в цьому переконаний. Так Бог задумав, так Бог створив. Вау! Хіба Бог не дивний, не величний, не славний? І ми цьому вчимо дітей. По чуть-чуть. Їхні великі поємності. А потім починають тебе засипати. А чому так? І задають такі дивні питання. Думаєш, знаєш що, давай трохи пізніше про це поговоримо. Треба підготуватись. Дивись на зорі, дивись, як Бог це прекрасно створив. Ти вказуєш, бо все творіння славить Творця. Хіба не сором, якщо ми не будемо цього робити? І ще одне, от, власне, про що вже ми говорили. Молитва. Власне, ця молитва, це спілкування. Отже, що нам допоможе не зневіритись? Перебувай в слові. Зміцняйся в благодаті. Передавай, свідчи, розказуй, говори. Четверте, молитва. Май то постійно спілкування з ним. Да? 1 Солонян 5,17. Без перестанку моліться. І це не має бути, чи ти щось перемиваєш. Ну, нехай, кожному може своє. Але оце без перестанку молитися, це ти без перестанку є в тому такому... В ефірі, ти є в твоєму контексті. Да? Як ми відчуваємо, коли пропадає інтернет? Чи знову пропав інтернет? Да? А чому ми не кажемо, пропав інтернет з Богом? Да? Чомусь так не це. То щось нас так дуже не хвилює. От той інтернет. Зразу переключаємося з одного на друге, на третій. Інтернет з Богом, зв'язок з Богом. Це більш важливо, це більш сильніше. Нехай такі прості земні речі для нас будуть таким десь нагадуванням в тому вічному, Божому, цінному. Амінь. Це так коротко для вас заохочення, з надією запалення на рік. Не знемогтись, не ослабнути в вірі, продовжувати. Ісус живий. Амінь. Отець наш Небесний, дякуємо тобі, Господи, за цей чудовий день, 1 січня, як ми почали цей рік, так дякуємо, що в календарі так файно попало, що першого дня в році ми зібралися, щоб воздати тобі хвалу, щоб зміцнитися в твоїй благодаті, в твоєму слові, в молитві, в спільноті. Господи, дякуємо тобі за всі ту рясноту твоєї благодаті, що ти виливаєш на нас. Величаємо тебе, наш Бог. Дякуємо тобі, Ісус. Як ми також сьогодні плануємо мати це причастя, Отець, дай нам роздумувати про той вічний, величний, славний дар. Ми не просто прийняли якісь дари, хоч ми приймаємо, тому що Ти є той батько, який любить щедро, рясно дарувати, благословляти своїх дітей. Але сьогодні ми особливим чином спогадуємо той найвеличніший, найпрекрасніший дар. Дар Сина Твого. Коли Ти сам себе нам віддав, Боже. Дай нам зараз так перебувати в хвалі, в поклонінні, в роздумуванні, в вдячності, щоб кожен із нас дійсно зміцнився через Твою благодать, через Твою любов, зміцнились у вірі, Отець, прославили Тебе, щоб жоден із нас не був десь там на одвірках, десь там в своїх думках, десь віддалявся від Тебе, але навпаки наближався. В ім'я Ісуса Христа молимось, Боже, провадь нас далі. Амінь. Це перше причастя, перший день Нового року, і це час, коли ми можемо розділити з нашим Господом тіло і кров, яке Він віддав за нас на Голгофі. І от Луки, 22 розділ,
16 вірш, може навіть з 15-го, він каже, і промовив до них, я дуже бажав би спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. І от останній раз Христос її спожив з людьми в день, коли перед тим, як він віддав своє життя. І після того ні разу, але він чекає. Він чекає одного дня, він чекає на цей банкет, коли його церква наповниться людьми, коли його наречена стане зрілою, і коли вона зійдеться з ним, і ми будемо мати знову з ним цей банкет. І це причастя в Новому році, можливо, десь символічно, але знову ж таки, ми всі є люди, можливо, щось в нашому житті було не так в минулому році. Христос каже, коли ти принесеш дар свій перед алтар, подумай, можливо, ти зробив щось. Піди перше, примирися з братом своїм, а потім принеси свій дар. І от я думаю, десь в цьому є так само ця річ, що ми не просто приймаємо те, що Бог нам дає, але ми аналізуємо себе, чи віримо ми, як пастор Олеслав говорив, чи ми є в вірі, чи ми маємо віру зараз, чи ми просто робимо речі механічно, тому що ми їх робимо, але чи ми маємо цю віру, яка може горе переставляти і довіряти нашому Богові. Я сьогодні от міняв календар, я знаю, Христя прислала, до речі, календарі, там вони в нас в офісі є, хто замовляв, можете забрати. І цікаво, я подивився на останній вірш цього року. І останній вірш в цьому році хтось написав, і там написано, я пастир добрий, і я прийшов, щоб ви мали життя, і з подостатком, що мали. І я думаю, Боже, це неймовірно. Ми дійсно пережили оці дні, початку війни, десь активну фазу війни, десь моя сім'я була частина біженців, вони десь повтікали в Польщу, як і багато хто, і вернулися, але Бог нас забезпечував, і це неймовірно. Це просто, я сьогодні дивився, пастор Рома приїхав на бусі, пастор Олеслав поїхав теж на мікроавтобусі, я приїхав на мікроавтобусі. Вау! За цей рік Бог нам дав 3 мікроавтобуса для 3 пасторів. Я не знаю, нашого. Але це дійсно правда. Якось, я не знаю, звідки з'явилися ці люди і сказали, Юра, і ще Юра бус має. І це цікаво. І я думаю, ми ясно, що вживаємо його десь, але їздили і на схід, і на захід. Але Бог, ми завершуємо цей рік. Ми завершуємо цей рік, і Бог сказав, я є пастир добрий, я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Хто з нас, скажіть мені, чи ви закінчуєте, чи ви входите цей рік з подостатком? Знаю, я думаю, да, ми всі входимо в цей рік з подостатком, Бог забезпечив наші потреби. І є щось неймовірне тут. Є щось неймовірне тут. Є випробування, але Бог дає свою благодать під час випробування. Є утиск, але Бог дає уливу помазання під час утиску. Є страждання, але Бог дає благодать пройти це страждання. Бог є невизначеність, але Бог дає нам що? Віру входити в цю невизначеність і вирішувати її. Дивіться, і Христос каже, кажу вам, що віднині не питиму я вже плоду виноградного, доки царство Боже не прийде. Узявши ж він хліб, і вчинивши подяку, і поламав, і дав їм, проказуючи, це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само і чашу, оце чаша, новий заповіт у крові моїй, що за вас проливається. І він зробив це, цей символ, який ми приймаємо сьогодні. І чекаємо на його прихід, чекаємо так само на його царство, яке прийде, вийдемо, і яке
буде разом з нами, і ми є частина Його. І сьогодні, давайте зараз ми помолимося, і можливо дійсно є між вами і Богом щось, що би ви хотіли змінити, змініться. Можливо, є щось між вами і Богом, щоб ви хотіли виправити, виправте це. Я знаю, що на Новий рік люди часом загадують якісь такі речі. В цьому році я буду більше читати Біблію, в цьому році я буду більше молити, в цьому році я буду більше евангелізувати. Таке можливо. Хай вас Бог благословить. Я вже давно ці речі не загадую з останнього разу, коли кинув курити. Більше нічого не роблю. Це було давно, ще при тим, як я прийшов до Христа. Але я собі не ставлю ніякі планки. Я вже живу з Богом так, як я живу. І це є добре. Я так вважаю. Але якщо є між вами і з Богом щось, щоб ви хотіли змінити в цьому році. Або не тягнути, да, старий віз, оці старі міхи в новий завіт, і не наливати їх в нове вино, в старий бурдюк, а краще поміняти одне і друге. Амінь. Амінь. Господь, ми приходимо зараз до Тебе. Дякуємо Тобі за Слово Твоєї благодаті, Слово Твоєї ласки. І, Боже, дякуємо Тобі за цей рік, рік вірності, якою Ти провадив нас, охороняв, забезпечував надприродньо, проводячи через різні ситуації, різні виклики, різні різного роду речі, Боже, і дякуємо Тобі за це. Дякую Тобі за це безпечення і береження Тебе для тих, хто є в тілі Твоєму. І, Боже, так сумно чути, коли Юра проповідує Євангеліє людям, які є на передовій, людям, які за мить від смерті, і вони не чують, Боже, це тяжко. Господи, відкрий їхні очі, відкрий їхні вуха. Відкрий їхнє серце, щоб вони могли бачити і чути. Не дай, Господь, ужорсточити цьому поколінню. І дійсно, як пастор проповідував, щоб ми не тільки казали «о» та «доки» і «досить», але в дійсності, щоб молилися, як церква, прости їм, бо не відають, що чинять. Прости їм, бо не відають, що чинять. Прости нам, Господь, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Боже, ми сьогодні, зараз, як будемо приймати ці дари, які Ти нам дав, цю Євхаристію, тіло і кров Твою, Господь, прости нас, покрий нас. Можливо, є щось між нами і Тобою, що розділяє нас. Дай нам це визнати і дай нам це виправити, Господь. Можливо, є щось між нами, між Тобою і братом, що розділяє, Господь. Дай нам залишити дар, який ми приготували, можливо, але піти і виправитись, піти і примиритись, і принести свій дар в радості, в мирі, в Дусі Святому, в любові, в милості, в благодаті. Слава Тобі, Господь! Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса, Сина Твого, молимося. Амінь. Амінь. І ще одна річ, якщо ви відвідуєте нашу церкву, і ви не є з Львова, не є з Більшої Благодаті, ви можете вільно себе відчувати, щоб прийняти це причастя разом з нами сьогодні. Єдина умова, яку ми маємо на увазі сьогодні, це є віра. Це є віра. Христос не робив причастя членством в церкві. І Він давав причастя і злим, і добрим. Ми можемо бачити, навіть Юда макнув хліб в вино і прийняв це причастя, і воно не допомогло йому. Тому це не має значення, насправді. Має значення одне, чи я вірю в Христа, як свого Спасителя, і чи я й належу до церкви агнців Божих, чи я належу до церкви святих і відкуплених.
Дякуємо тобі, Господь. Приймаємо ці дари з вдячністю, входячи в цей новий рік. Славимо тебе. В ім'я твоє молимося. Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Давайте встанемо, прославимо нашого Бога. І пастор Роман помолиться за пожертви. Перші пожертви в цьому році. І перші пожертви в цьому році, сказав пастор Михайло, як перший сніп. Да? Його коли євреї коли збирали урожай, перший це ячмінь. І перший сніп, коли його зібрали, це було свято, це було щось велике, це було щось прекрасне. Це ціле свято, яке описано нам в Біблії. І Господь Ісус, Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив, Господь, кожну руку, яка дає, благослови ці пожертви. Дай нам зібрати, Господь, для Твоєї слави і прославити, Господь. Хай це буде свято, Боже, коли ми даємо і коли ці фінанси можуть служити Твоєму царству, Боже. Благослови нас, освяти і будь з нами в цьому році і благослови матеріально кожного, Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завершення нашого служіння. Прославимо Господа. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу себе, час славу і честь воздати, час стань перед Бога. Це завершує нашого служіння, і ми добре почали рік. Вау. Давайте так і продовжувати. Як написано, якщо початок є добрий, то і кінець буде теж добрий. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. І коли ми шукаємо Бога, і коли ми шукаємо Царства Божого найперше, все решта написано буде що? Додане вам. І язичники шукають цього. І язичники шукають щастя. Да, всі хочуть бути, хто хоче мати щастя. Щастя. Да?
Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, і все решта буде додане вам як бонус, як благодать в ваше життя. Так що, амінь, Господи, дай нам продовжувати цей марафон нашого життя, так як ми йшли. Молимось, збережи нас всіх в цьому році, Господь, щоб ми знову змогли дочекатися наступного. Боже, збережи нас від хворіб тяжких, якихось надприродних, непотрібних в цьому році. Молимо за тих, хто сьогодні хворий, просимо тебе за зцілення. Молимо за Вероніку Медяковську, за те, щоб вирішилися в неї ті проблеми з запаленням, Господь. Дай мудрості батькам, лікарям. Молюсь за повне зцілення моєї мами, теж, Боже, зціли її. Молимо за тих, хто сьогодні не зміг прийти, хто сьогодні хворіє. Боже, зціли їх і просимо Тебе, збережи нас, благослови цьому році. І молимося, ще раз молимося, 12-й раз, Боже, 312-й день, Господь, благаємо Тебе за наших хлопців, за наших захисників. Боже, і найбільше, нехай ніхто не відійде в вічність без імені Ісуса, Господи, на природню. Молимося за євангелістів, проповідників, капеланів, Духа Твого Святого, Боже, щоб їх наставляв, наумляв, Господь, і говорив. Просимо Тебе, дякую за героїв, дякую за геройство, дякую Тобі за відвагу. Але всі ці речі є важливі, але Боже, Дух Твій, але мудрість, але Слово. Але Твоє царство, Боже, але вічність, молимося за них. Молимося, Отець, просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай вас Бог благословить. У нас буде дискусія на каву, кафе. Запрошуємо вас. І новорічний салат. І новорічний салат сьогодні.